Пане Олексію, глядачі писали, чи не планують, наприклад, народні депутати. Вчора було багато інформації стосовно так Київської ГЕС, і от кажуть, що все окей, що насправді нічого там страшного немає. Але все ж таки, чи не планують народні депутати, питання для глядачів, проїхатися і подивитися, спробувати перевірити насправді все окей, чи не все дуже добре? Ну, оскільки ми розуміємо, що є питання до відкритості влади в цьому питанні. Ну, коли вони анонсують профіцити продаж електрики на закордон, вони це анонсують чомусь. А коли ось удар наноситься, вони мовчать, про що відбувається. Якось трошечки незбалансована подача в них відбувається. Я погоджуюсь повністю. Цей піар з профіцитом із і експортом електроенергії, як на мене, ну це просто така дитяча дурня була. Вона не пов'язана, ви ж розумієте. Удар би був і без цієї інформації. Ну повірте мені, ворог не від заяв пана. А чому? Ну от вчора насправді люди писали, що для чого було говорити. От прочитали рашисти і вирішили лупанути. Я розумію, що це можливо і не пов'язано, але люди так вважають. Ну дивіться, люди, я ж не люди, це люди. Завжди на своєму рівні це обговорюють. Ну це трошки смішно. Ну точно не від заяв Кудрицького росіяни планували свій удар. Вони і так коротше, вони і без заяв Кудрицького вони знали, що є профіцит і експорт. Бо це достатньо подивитися на сайтах ЕНСОЄ, Європейської енергосистеми, щоб подивитися, що там пішли операції. Розумієте, це не є якась таємна інформація. У мене тут більше питання до цих керівників. Ну ви ж розумієте, що ви в дурнях будете, бо все рівно всі очікували цього удару. Ну навіщо цей дитячий піар від кожного керівника енергокомпанії останній рік просто вже голова така, як вони про свої звитяги розповідають, які вони чудові, як вони щось відремонтували, створили і так далі. Якщо вони думають, що це додає оптимізму, мене особисто це вкрай дратує. А оцей випадок, як на мене, він взагалі є таким кричущим. Я до них звертаюся. Помовчіть, щоб вас не було видно хоча б пару місяців. Розумієте? Просто. Бо Кудрицький сказав, що він завершив програму оцих укріплень, да, на об'єктах Укренерго. От подивилися ми, як вони спрацювали. То краще тихо, спокійно розбиратися. І до вашої пропозиції їхати депутатам, табуном, автобусом, селфі, журналістами на станцію туди, на Київську ГЕС, точно не треба. Це виключно туризм, селфі, піар і нічого. А там треба в закритому режимі абсолютно, дійсно, фахівців, які не залежать від Міненерго, да? Не залежать максимально від управляючих органів, незалежний аудит провести, наскільки дійсно прикрили оцю підстанцію, яку ми всі бачили навколо Київської гідроелектростанції. На щастя, заспокою. Всі експерти, з якими я спілкуюся, реальні експерти, а не депутати, вони дійсно вважають, що нанести таку шкоду київській станції, щоб вона взагалі загрожувала затопленням, ну це ймовірність 0,001, розумієте? Бо там дуже потужні конструкції, цей удар ну практично неможливий. Це навіть якщо ракетами буде удар нанесений, я правильно розумію? Не про дрони. Повірте, ну її будували інші люди, і в інший час інші фахівці. Ну вони будували від атомного удару, вони цей захист робили, тому практично неможливо. Я просто нагадаю, що Каховська станція ізнутрі була підірвана, там закладали цю вибухівку, розумієте? Тобто, але шкоди нанести, безумовно нанесли, вчора відкритим вузлам, оцим вузлам видачі потужності. Те, що ми і всі відчули. І за того була вчора плотина перекрита. Ну я вже не кажу про нюанси, да, що в понеділок скільки тисяч киян не доїхали зранку до місця роботи на Київ, бо там вже єдина дорога. Ну це окрема вже розмова, про це ми не говоримо. Тому, на жаль, ще раз хочу сказати, я не бачу таких приводів для оптимізму, як у прем'єра. Треба готуватися до того, що це не останній удар. І, відповідно, захиститися ракетами від цих ракет не вдається. І від дронів, ми бачимо, від шахедів не можемо. І тому треба дійсно готуватися на всілякі аварійні ситуації. Питання відключень, графіків жорстких,
генераторів аварійних для Києва, особливо ліфтів для багатоповерхівок, щоб працювали, насоси для тепла, для води, щоб працювали. Оці всі питання життєзабезпечення діяльності Києва і інших міст, безумовно, вони проактуальні. Це при тому, що Київ, давайте будемо відверті, найбільш захищено місто в Україні. Ми це добре розуміємо.